Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Українська співачка Ірина Білик висловила свою думку щодо виступу дуету Альона Альона та Джері Хейл на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення 2024. Як зазначає виконавиця, цьогорічний виступ українських представниць їй дуже сподобався. Вона підкреслила, що артистки бездоганно впоралися з хвилюванням і чудово. Виступили перед єврофанами, виконавиця також зізналася, що через надмірний стрес на конкурсі вона ніколи не висувала свою кандидатуру на Євробачення. Мені сподобалося, вони хвилювалися. Я б ніколи не поїхала на Євробачення. Це так хвилююче. У мене б там серце в штани впало. Я бачила, Альонка дуже хвилювалася. Джері не показувала. А Альонка вона така щира і видно, що хвилюється. Але вони зібралися і на. Фінальному етапі круто заспівали, розповіла Ірина Білик. Проте згодом Білик все ж знайшла те, що можна було б покращити у виступі дуету. На її думку, варто було б зробити фігури виконавець більш виразними. Я б хотіла, щоб були більш відкриті костюми, тому що у них класні фігури і вальони, і у Джері. Нехай би вони показали свої ніжки, каже співачка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарі. Слід додати, що постановкою номера українських артисток займалася Таня Муіньо, яка створює кліпи для світових зірок. Автор постановки номера гурту Творчий на Євробаченні 2023, відомий український режисер і продюсер Олег Боднарчук, прокоментував номер Альона Альона і Джері Хейл для Євробачення 2024 у своєму телеграм-каналі. Потрібно відзначити класну роботу Тані Муїньо, яка прийняла. Ряд головних рішень по структурі номера: перше забрати Альону з першої частини постановки, в принципі, як було запрограмовано у звучанні самого треку, оскільки дівчата не класичний дует, адже зазвичай у групах кілька слабко виражених індивідуальностей доповнюють один одного, створюючи скількох цілісних творчу одиницю. Це не той випадок. Альона та Джері не виглядали разом на сцені гармонійно у нацвітборі вони дві самодостатні творчі особистості. Друге це зробити альоні спешл-частину, де вона ефектно з'являється, як чорт з табакерки, і навалює своє. Правильно, це додало розвитку номеру, перемкнуло увагу глядачів. І третє створити лише сумісний фінал, де дівчата стоять спинами одна до одної, бо в анфас і поряд некомпозиційно теж вірно, скажу більше, так усе розповіли. Поділити зміг тільки дуже авторитетний режисер, тому що, наскільки мені відомо, обом співачкам було принципово важливо бути на сцені удвох. І з першої і до останньої секунди номера хтось мав прийти і сказати ні. Буде так, як я сказала, пише Боднарчук. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.